Друзі, всім привіт! Зараз у повному розпалі сезон спаржі. Тож пропоную приготувати рибний пиріг зі спаржею, сиром та томатами. Цей пиріг дуже смачний. А ще й виглядає він, погодьтесь, дуже апетитно. Тож починаємо процес приготування. А перед тим, як розпочати, не забудьте, будь ласка, перевірити, чи підписані ви на мій YouTube канал. Якщо ви ще цього не зробили, будь ласка, підпишіться, для того, щоб не пропустити нові смачні відео. А всім тим, хто вже підписаний, дуже дякую. Якщо вам сподобається це відео, чекаю від вас вподобайку. Для приготування рибного пирога зі спаржею нам знадобиться 1 кг листкового тіста, 500 г спаржі, 400 г червоної риби, 200 г сметани, 50 г яєць, 125 г сиру моцарелла, 120 г томатів черрі, 50 г сиру пармезан та сіль за смаком. Підготуємо спаржу. Миємо, відрізаємо тверду частинку стебла приблизно 1-2 см. Друзі, як я вже казала, зараз сезон спаржі. До речі, вона дуже корисна і містить в собі вітаміни А, Б, С, Е, калій, цинк та фолієву кислоту, що робить її незамінним продуктом для краси та здоров'я. А ще цікавий факт, що за одну добу спаржа може зростати до 10 см. Розрізаємо томати черрі навпіл, можна використовувати як звичайні томати, так і черрі. Підготуємо червону рибу. Її потрібно нарізати невеликими шматочками. Змішуємо сметану з яйцем, додаємо сіль, перемішуємо виделкою до однорідності. Збираємо пиріг. Кладемо на деко лист пергаменту. Зверху викладаємо листкове тісто. Робимо проколи виделкою по всій поверхні тіста. Я використовую вже готове тісто, а якщо у вас є час та бажання, на моєму YouTube каналі ви знайдете детальний рецепт приготування листкового тіста. Готово! Виливаємо на тісто сметану з яйцем та розподіляємо. Викладаємо спаржу. Зверху викладаємо шматочки риби. Нарізаємо моцареллу та викладаємо зверху. Додаємо половинки томатів. Трохи оливкової олії. Посипаємо сіллю та натертим пармезаном. Ставимо пиріг випікатися в розігріту до 200 градусів духовку на 25 хвилин. Режим підігрів знизу та конвекція. Дістаємо пиріг з духовки, чекаємо, поки він трошечки охолоне, та насолоджуємось. Друзі, якщо сьогоднішнє відео було для вас цікавим та корисним, чекаю від вас вподобайку. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей. Будь ласка, бережіть себе.